Мігрені, погане самопочуття, серцево-судинні захворювання та нестабільний тиск. Такі проблеми в метеозалежних людей викликають магнітні бурі та спалахи на сонці. Їх пік припадає саме на ці дні. Відзавтра бурі зменшуватимуть свою потужність. Щоправда, розслаблятися зарано. Адже тепер своїх проблем додасть мінлива погода. Через її нестабільність у Запорізькій області у кількох школах вже оголосили карантин. Як захиститися від бурь, сирості та холодів? Одним з природних джерел зміцнення організму є мед. Ще Гіппократ закликав вживати його в їжу щодня. Мабуть, саме словами давньогрецького цілителя надихнувся син президента Білорусі. Коля Лукашенко і в супроводі красунь-моделей передав до будинку ветеранів мед з угідь свого батька. Невдовзі білоруському батьку доведеться передавати свій мед до Росії. Там через негоду дефіцит цього продукту і ціни на солодкі ліки підскочили в два рази. Щоправда, вони все одно не дотягують до ціни баночки меду з фабрики «Бентлі». Вулики там встановили просто на територію заводу з виробництва розкішних автомобілів. Чим корисний цей продукт? Як відрізнити підробку від справжнього меду? В які продукти варто мед додавати, а в які не можна в жодному разі? Катерина Павловська спробувала все на смак. В нашій рубриці «Перевірено фактами тижня». Як мед, так і ложкою. Природні ліки від багатьох захворювань. Пацієнтка у нас лежить на уліках. Як обрати справжній мед? Якщо осад випадає, сироп зварили і додали. І не натрапити на штучний. Щоб приготувати штучний мед, досить лише трьох інгредієнтів. Та яке воно справжнє солодке життя. Серед полиці супермаркетів він шукатиме на каву. Дуже полезно утро вообще начинать з стаканчика води з медом. Натощак. Это заряжает, это какой легкий полезный энергетик. Яскраві баночки комік дядя Жора перевірятиме ретельно, аби зрозуміти, чи дійсно всередині те, про що пишуть на етикетці. Состав: мед натуральний, квітковий, різнотрав'я. Може входити ще сахар. Ну, от, кстати, вот этот очень засахарений. Натурпродукт або підробка. Чи можна визначити на око, що купуєш? У шоумена є родинний секрет, якому ще бабця вчила. Настоящий мед, кстати, вот настоящий мед дає бульку. Причому должно бути, по-моєму, дві бульки: одна большая і одна маленька. От завжди в банку, якщо ми переворачуємо. До цього меду є питання, бо бульбашка лише одна. То де ж шукати справжній продукт бджільництва? Знаю, скажімо, продавця або точку, тому що, опять же, якщо там якась бабушка або дедушка на ринку продає, то, опять же, не факт, що це мед, може розбавлений, може добавлений. Таких бабусь не тільки покупці, а й продавці справжнього меду не люблять, бо псують репутацію всім. Якщо він буде стояти натуральний мед і фальсифікат одинаково, як ви наукою його зможете відрізнити? Але надійні рецепти, як перевірити, все ж таки є. Навіть тут, на столу, лишному оптовому ринку самі ж постачальники меду ними не нехтують. Капнули на рух, потім отак. О, якщо мед втекся і не липне, це 100%, що він натуральний. Більшість так ділають. Ну а тим, хто не вірить у народні методи контролю, радять запитувати документи. Саме краща порада – підходити до того, хто продає. Повинна бути обов'язкова книжка пасічника. І обов'язково перевірка лабораторії. Зараз на ринках мед на всі смаки. Найбільше квіткового та різнотрав'я. А от найтемніший за кольором гречаний нині в дефіциті. Дуже мало. Гречку сіють тільки на півночі України. У нас на півдні України перестали її сіяти. Взагалі вона не росте. Погодні умови не дають. Меду з акації хочу вдосталь, але він подорожчав через складність збору. Загалом же ціни на ринках стартують від 60 до 150 гривень за літр. Найдорожчий мед у сотах. Саме корисний мед – це живий мед. З весни вставляється в вулик. Бджоли самі відбудовують вершину, закладають туди нектар. Роблять запечатку. Минулого року Україна була втрійці найбільших експортерів меду. Та цьогоріч з третього місця нас витісняє В'єтнам. На світових агроринках розгорнулася справжня торгівельна війна. 50% йде десь на експорт меду, який виробляється в Україні,
Той мед, який планує здати, щоб його на експорт відправили, він проходить дуже жорсткі умови контролю. І контроль цей проходить не в нас, а проходить в Німеччині. Найдорожчий мед у світі виробляє Нова Зеландія з квіток рослини манука. Він коштує майже 100 євро за літр. Екзотична рослина цвіте тільки там і має потужну антибактеріальну речовину. Але виявляється, мед може мати не тільки поживні складові, а й навпаки, ті, що шкодять. Наприклад, антибіотики, якими лікують хворих бджіл. Щоб бути впевненими у тому, що купуєш, пасічники радять не лінуватися і з'їздити подивитися на вулики, де він збирався. Якщо є комори, де бджоли складають мед, то мед буде набагато якісніший, там не буде ні антибіотиків, там не буде ніяких хімічних препаратів. Ось такі декілька прибудованих ящиків означають, мед з цих вуликів зібрали без домішок. Зараз їх вже приготували до зими та утоплили. Через низьку температуру зібраний мед вже почав кристалізуватися. Нічого немає поганого, це природньо і залежить це від того, з якої рослини збирається мед. Це ще один спосіб перевірки меду. Наприклад, з акації залишатиметься рідким майже півроку. Соняшниковий, навпаки, кристалізується вже за 2 тижні. Тож, якщо вам запропонують зараз його в рідкому вигляді, скоріш за все, мед розтопили. На стихійних ринках зустрічається й те, що й медом не назвеш. Секрет, як підробляють продукт, виявляється простий. Для того, щоб приготувати штучний мед, досить лише 3 інгредієнтів – цукор, лимонна кислота та вода. Ну, ось цукор змінив колір на коричневий, додаємо до нього склянку окропу. Та додаємо лимонну кислоту. Ну, а ось таким на вигляд вийшов наш сироп. Ну, чим не справжній мед? Тож будьте уважні, щоб не потрапили на цю вудку. Візьміть на замітку, як мед можна перевірити в домашніх умовах. Треба, наприклад, його розчинити у воді. Якщо осад випадає, значить, або в патоку сироп зварили і додали, або є якісь інші домішки. Якщо ж додати до розчину ще 20 каплів спирту, то це допоможе з'ясувати, чи додавали крохмаль. Такої от вираженої реакції нема, то це говорить, що патоку не додавали сюди. Ще один спосіб перевірки – додати до розчиненого в воді меду звичайний йод. У наших зразках слідів додавання цукру ми не знаходимо. Колір залишився солом'яно-жовтим. Чи додавали кислоту для загустіння, перевірити допоможе звичайна сода. У зразках домішок немає, але питання до виробників у експерта все ж є. Термін придатності 2 роки. Це, як правило, 1-3 місяці, але 2 роки в споживчому упакуванні – це занадто багато. Якщо ж ви придбали справді якісний і свіжий мед, він має надпотужні цілющі властивості. Лікує застуди, хвороби шлунку та дихальних шляхів. Пчелиний домик – це якби інгаляторій, тобто пацієнтка у нас лежить на уликах, у яких зняті верхні кришки, да, і тому йдуть всі пари меду, воска. В такому будиночку для початку можна провести лише годину, а згодом і цілу ніч. Це називається апітерапія. В основі лікування – продукти бджільництва. Корисний також медовий масаж. Це такий глибокий підкожний детокс. Усилюється лімфоток, усилюється венозний ток. Ще один корисний рецепт – мед у поєднанні з водоростями та ефірними оліями. Це лікує хвороби шкіри. А ось такі ванни з медом і гірчицею можна робити і вдома. Вони допоможуть привести до ладу нервову систему. Вона має седативні свойства, вона розслабляє, улучшає сон, нормалізує кровяне давлення. Хто себе почуває в такому угнітеному, депресивному стані, може приймати дану ванну. Хтось використовує мед для ванни, хтось до чаю, але поквапитись треба і тим, і іншим. Купувати мед варто зараз, коли його тільки зібрали. Корисних речовин нині у ньому найбільше. Катерина Павловська, «Факти тижня».